Відчуття сухості у носі, алергічний нежить, закладеність носа при застуді, хронічний риніт або гострий синусит – без промивання носа не обійтися. А найкраще допоможе у цьому експерт для носу, натуральний препарат із Франції – «Х'юмер». Лінійка морської води «Х'юмер» – це спреї для промивання носа, що будуть завжди доречним для вашого носика. У чому ж секрет? Головна перевага «Х'юмера» – його склад. «Х'юмер» містить 100% нерозведену морську воду з узбережжя Франції. Як же ми робимо 100% нерозведену морську воду «Х'юмер»? Від природи морська вода має концентрацію натрій-хлор близько 3,2%. Вона досить солона, тому якби у флакони розливали морську воду, як вона є, то під час промивання носа було б не уникнути опіків та пошкоджень чутливої слизової оболонки. Тому за допомогою методу електродіалізу концентрацію натрій-хлор у морській воді доводять до максимально комфортної для ефективних промивань. Зайвий хлор осідає на аноді, а надлишок натрію – на катоді. Таким чином концентрацію солі доводять до заданої. У «Х'юмер» 150 ізотонічний – це 0,9%, у «Х'юмер» 0,50 гіпертонічний – це 2,3%. Але найголовніше – це те, що таким чином ми не розбавляємо морську воду, і усі важливі мікро- та макроелементи у ній зберігаються. Зокрема, це мідь – захист слизової оболонки від патогенів, манган – важливий при алергічних реакціях. Сульфур сприяє регенерації слизової оболонки. На відміну від звичайного фізіологічного розчину чи розведеної морської води, «Х'юмер» містить таку ж концентрацію мікро- та макроелементів, як в морі. «Х'юмер» забезпечує м'яке та безпечне промивання носа без тиску та болю. Ви стикалися з неприємними відчуттями під час промивання носа? Забудьте про них! Промивання з «Х'юмер» – це приємна та корисна процедура без жодного болю. Це особливо важливо для дітей, адже кожна мама знає, як важко промити ніс дитині безболісно та без зайвих сліз. Одного разу спробувавши «Х'юмер», ваша дитина полюбить його назавжди, і тепер промивання носа дитині – не проблема. Тиск мікророзпилення «Х'юмер» у 4-5 разів нижчий, ніж впорскування у помповому спреї. Така насадка флакону забезпечує більш ефективне промивання носа. Слиз виходить швидше завдяки м'якому розпиленню, а не точковому впорскуванню. М'яке, безболісне мікророзпилення без тиску. Необмежену тривалість одного впорскування. Розпилення з будь-якого положення балону. Тепер процедура промивання носа не спричинить жодного дискомфорту для вас та ваших дітей та забезпечить більш ефективне промивання. Ефективність «Х'юмер» клінічно доведена багатьма дослідженнями. «Х'юмер» визнано брендом номер один серед препаратів для промивання носа в Україні. Оцінка відмінно від Центру споживчих експертиз «Тест» за склад, зручність, балон та насадку, сучасні методи стерилізації. П'ятиразовий володар титулу «Вибір року номер один». Впевнений лідер продажів серед морських вод для промивання носу в грошовому еквіваленті з 2011 року по теперішній час. Ефективність підтверджена міжнародними науковими дослідженнями. Для кожної проблеми є свій «Х'юмер». Блакитно-синя лінійка – для гігієни та профілактики. Червона лінійка – для лікування. «Х'юмер» для найменших носиків. М'яка та безпечна гігієна носика новонароджених. «Х'юмер» 100% – морська вода для дітей від одного місяця. М'яке промивання носа, гігієна та профілактика ГРВІ у сезон застуд для вашої дитини. «Х'юмер» 100% – морська вода для дорослих. Комфортне очищення носу від пилу, вірусів, алергенів при відчутті сухості у носі. А якщо у вас сильна закладеність носу, обирайте «Х'юмер» із червоної лінійки в комплексі лікування. Ці засоби знімають набряк та полегшують дихання, при цьому не містять шкідливих хімічних компонентів, а лише натуральні складники. Для дітей від 3 місяців «Х'юмер» гіпертонічний. Для дітей від 12 років та дорослих при закладеному носі та симптомах риносинуситу «Х'юмер синусит». Він має майже у 6 разів більшу осмотичну активність, ніж гіпертонічна морська вода. Склад «Х'юмер синусит» містить гіпертонічний розчин гліцерину та комплекс рослинних екстрактів, що допоможуть при риносинуситі. Гіпертонічний розчин гліцерину забезпечує дренування навколо носових пазух та швидке зменшення больового синдрому. Рослинні екстракти обволікають і підсушують слизову оболонку носа, спричиняють антисептичні та противірусні ефекти. «Х'юмер» – експерт для носа.
Забудьте про нежить, сухість у носі, хронічний риніт, алергічний нежить, закладеність носа. Х'юмор – це завжди найкраща гігієна, профілактика та лікування.